світі відзначають День молоді. День людей, які сьогодні будують завтра нашої планети. За рішенням Генеральної асамблеї ООН, вперше День молоді відзначався на початку 21 століття, 12 серпня 2000 року, аби привернути увагу суспільства до питання – чи легко бути молодим в сучасному світі? Саме на таке запитання і намагалися дати відповідь пересічні коростенці. Хороший вопрос. Главное, что это интересно. Быть молодым, молодость есть. Все человеку позволено. Вернее, у него много шансов. Пусть дерзают все, кто молодой. Не совсем. А чому? Время такое, понимаете. Ну что не так? А? Ну что не так? Время поменялось по сравнению с тем, что раньше было. Ну, мне подобається, багато можливостей. Ну, мне подобається. Труднощі. Ну, мабуть, зараз молоді складно знайти роботу за спеціальністю. Ну, тому приходиться шукати себе. Вам вдається це? Так, я працюю не за спеціальністю, але маю гарну роботу, мені подобається. Даже не скажу, я даже не знаю. Ну, молодежі легче поняття того, що как бы при покупках больше всякой ерунды появилось, того, что они хотят. В наше время не столько этого всего было, а нам жилось веселее, чем. Мне легко, мне гарно, мне классно все. Нельзя сказать, что тяжело им или легко. Нельзя сказать. Как сам себя устроит в жизни, как сам себя поставит в жизни, так оно и будет. Потому что ну, жизнь, она тяжелая штука, конечно. Как говорят, не умирает тот, который не родился. Молодым же тоже не так то сильно добре быть просто. Все равно они тоже должны свои цели добиться, должны всего добиться. То работы такой, как немає, высокооплачиваемой, а це нещасно ж дуже високі. Дітки маленькі ростуть у них. Ну, все тоже зависит от цього всього. Да, легко. Чому? Ну, що такого легкого в молодості? Ти можеш двигатися, бігати, ну, і розвиватися. Я думаю, у всі часи молодим бути не тільки легко і цікаво. Нехай ищуть себе роботу, і життя цікаво, і у них є путешествия впереді, і вся життя впереді. Це цікаво, я думаю, легко, поки вони всі здорові, енергічні, все прекрасно у них має бути. У мене внук один, 26 років. Тот не может работать, что учился на осмотрщика, а, мол, как вам сказать, не может ночную смену, что-то ему не идет. А другой внучек, нормально, молодой, поехал в Чехию, заработал машину. Сейчас, скажу, поеду еще, заработаю на квартиру и буду дома здесь. Вот так. Так що можуть, куди хочеш, є желання, і тільки імей желання і настойчивість. Ну, у своїй компанії я комфортно себе чувствую, у своїй компанії. Ну, мені легко з ними общатися, дружити, веселитися. Легко бути молодим сьогодні, на сьогоднішній день? Легко жити молодому? Ні, не дуже. Чому? Ну, важко, і ціни забивають, і все, ну, дуже важко. Ясно. А ти як думаєш? Думаю, що ні. Тебе ціни поки що не турбують? Ще поки не сні. Ясно. А що легкого, що хорошого в молодості? Сама молодість. Слід зазначити, що в той час, як на молодь припадає чверть усіх трудових ресурсів, на неї ж припадає половина усіх безробітних в світі. Соціальні та психологічні проблеми на додачу призводять до ізоляції молодої людини в суспільстві. З іншого боку, молодість – це час необмежених внутрішніми табу перспектив. І це прекрасно.